Це дефібрилятор-монітор. Для чого його використовують, розповів завідувач відділення анестезіології Михайло Галич. Цей апарат, який використовується при складному порушенні ритму, такому як фібриляція, і тільки завдяки йому можна врятувати людське життя. Фібриляція зустрічається у дітей в критичному стані, а також після тривалих важких анестезіологічних забезпечень. Часом у дітей з вродженими вадами серця. Єдиним апаратом, який рятує їхнє життя, це дефібрилятор. Ним також можна вимірювати насичення крові киснем, частоту серцевих скорочень, можна також записати кардіограму і проаналізувати. Завідувачка відділення ультразвукової та функціональної діагностики Оксана Шило розповіла, електрокардіограф використовує, щоб діагностувати серцеві патології. Навантаження на апарати, ті, що в нас є в відділенні, дуже великі. За минулий рік, за 19 рік, проведено більше 7 тисяч електрокардіографій у дітей. І особливість проведення у дітей трошки відрізняється від дорослих. Ми всі знаємо, що дітки реагують на обстеження по-різному, хтось спокійно, хтось плаче. І тому якість апарату електрокардіографа дуже важлива у постановці потім правильного діагнозу. Доповнення до цього апарату є апарат, який вимірює електрокардіограму на протязі доби. Так називаємий добовий моніторинг електрокардіограми. Чим він важливий? Особливо в дітей з порушеннями ритму. На короткій оці кардіограмі не завжди ми можемо виявити ті порушення ритму, які ми можемо виявити за добу. Також благодійники передали портативний пульсоксиметр для вимірювання рівня кисню в крові. Інфузійний насос, з яким пацієнт може ходити відділенням, не від'єднуючи крапельницю та вимірювач артеріального тиску, розповіла Ірина Юрик. За її словами, цими апаратами пацієнтів обстежуватимуть безкоштовно. Координатор благодійного фонду «Серце до серця» на Тернопільщині Арсен Ляхоцький каже, кошти на ці прилади в області минулого року збирали понад 600 волонтерів. Перший етап – це коли ми збираємо кошти тільки в приміщеннях, там, в своїх школах, в вузах, в різних там закладах. От. А останній день акції – це фінальний день, і це єдиний день, коли ми в рік виходимо на вулиці і збираємо кошти на вулицях. Ми це робимо переважно на Театральній площі Тернополя, організовуємо ще супутні якісь концерти, якісь флешмоби. Діана Ярошенко, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль.